У Сумах затримали бібліомана. Вночі він вдерся до дитячої бібліотеки. Потрапив усередину через вікно. Мовляв, схотілося почитати Єсеніна. А як ви тут появилися це? Читати люблю. А які книги сюди йшли почитати? Єсеніна люблю. Як з'ясували згодом, затриманий 48 років. Мешканець Сумського району. Має досвід перебування за ґратами. А останні 4 роки перебуває у розшуку за скоєння крадіжки. Після затримання чоловіка доправили до відділку міліції. Працівникам вже бібліотеки. Тепер клопіт відновити пошкоджене вікно, щоб урятувати від охолодження читальну залу.